1 квітня цього року запрацював Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Тут ведеться інформаційно-роз'яснювальна робота. Направити сюди людину можуть поліція, мобільна бригада або керівник центру. Тут є все необхідне для комфортного перебування. Інклюзивна вбиральня, справжня кухня із приладдям та кризова кімната. Локація, де можуть звернутися всі громадяни, да, нашої територіальної громади, які постраждали від домашнього насильства, які працює цілодобово, які працює з 8 години до 17:15, але в приденному центрі також у нас створена кризова кімната, яка працює цілодобово. І там постраждалі особи можуть перебувати від 10 до 20 діб. Відкриття центру завершує створення повного циклу системи запобігання та протидії насильству. Денний центр є структурним підрозділом Кропивницького міського центру запобігання та протидії насильству Кропивницької міської ради. За кошти субвенції у сумі майже 5 мільйона гривень провели всі необхідні внутрішні та зовнішні роботи. Тут у комфортних умовах постраждалі особи зможуть отримати комплексну безоплатну допомогу. Коли ми говоримо про збереження людського капіталу, ми говоримо якраз про збереження ментального здоров'я, яке допоможе Україні прокладати шлях вперед і у майбутньому інтеграції до Євросоюзу. Якщо ми говоримо про те, що ми робимо спільний простір доступний для людей, ми також маємо думати і про те, що місцеві бюджети мають приділяти більше уваги таким проектам. Денний центр є одним із сегментів допомоги, тож додатково працюють мобільні бригади саме у полі в межах 50-кілометрової зони, аби безпосередньо направити постраждалу особу до профільних фахівців. Така практика особливо актуальна після повномасштабного. Загалом з 2022 року вже понад 2000 послуг було надано. В місті Кропивницькому є дві мобільні бригади, складаються з психолога та соціального працівника і водія. Мобільні бригади здійснюють першу екстрену психологічну допомогу і також консультування, перенаправлення, інформування, куди людина може звернутися, щоб вийти з кола насильства. Фон війни такий напружений і складний, він негативно впливає на психоемоційний стан людей і збільшує рівень і напруги, і тривожності, і страху. І це, звісно, впливає і на побутові відносини в сім'ї. Насильства домашнього, ну як це говорить статистика, так і у нас підтверджується, це в основному жінки. 80-90% – це жінки. На локації постраждалим особам за потреби надається можливість перебування у спеціально обладнаному приміщенні. Особлива увага – вагітним жінкам та з дітьми. За потреби це перша психологічна допомога, але вона не завжди потрібна. Ми перенаправляємо цих жінок. Спочатку консультуємо на місці, фахівець соціальної роботи пояснює їм, який алгоритм дій може бути, що ми забезпечимо. Це притулок, денний центр консультації психолога, консультації юриста. От і за потреби перенаправляємо. Ремонт приміщення кризової кімнати та її облаштування було проведено за кошти фонду ООН у галузі народонаселення UNFPA в Україні. На роботи та облаштування кризових кімнат фонд виділив 1 758 000 гривень. В планах відкриття простору для чоловіків.